невеличка закупка ВТБ. У нас скоро у доньки день народження, тому святкувати ми особливо не будемо. Але прийде бабуся і дідусь. І от з бабуся і з дідусем, ну, дві бабусі і два дідуся, ми відсвяткуємо. А вони, дівчатка, вже, напевно, на вихідних десь поїдуть. Своєю такою, знаєте, скажімо, компанією. І так, взяла ось таке крило. Одне мені крило обійшлося бойлерів на 78 гривень, а друге на 83, а кілограм такого крила в нас коштує 93 гривні 99 копійок. Взяла ще молоко, було по акції, так, ось 2,6, 29,40. Але це у нас у тебе, це у нас сьогодні понеділок, я закупилася, а в середу нові будуть акції, тому вже буде не дійсні, скажімо, ці акції, а в мене відео, напевно, вийде після аж середи. Так, печиво взяла ось таке Рошен, воно було по акції, тому взяла дві упаковки, діти дуже полюбляють це печиво, 150 грамів, 26 гривень 80 копійок. Далі взяла кузів ось такий корм, 52 гривні 50 копійок. Взяла ще Орео ось таке печиво. Так, Орео печиво коштує 35 гривень. Взяла нагетси. Нагетси я брала. Зараз цей тиждень був на такій нагетси акція. 67 гривень 40 копійок. А так вони, здається, більше 100 гривень коштує. Я взяла один такий пакет спробувати. Нам сподобався. Взяла ось ще на запас один. Так, взяли ще хлібик такий. Так, хліб коштує 16,50, це половинка. Взяла сир на стіл, ось такий. Сир коштує, так, 69,50. А потім взяла майонез, він був по акції. 300 грамів, 34,50. Так, ще взяли, що ми взяли? Цукрову пудру, бо я ось викладала, хто мене дивився, рецепт печива, і я печиво це печу майже кожен день. У мене виходить 20 штук виходить з того рецепту, і там повинна бути цукрова пудра, і вона у мене зараз йде. Тому взяла дві упаковки, вона була по акції, 13 гривень 30 копійок. Ще взяла сметану ось таку, вона теж була по акції, 34 гривні 20 копійок. Ковбаску взяли на стіл порізати брауншвейцьку. Дуже полюбляємо цю ковбаску. Так, ковбаска 119, а ні, це не ця ковбаска, ось ця. Олів'є буде з цієї ковбаски робити, 119, так, 90. Далі кефір взяла, ось такий звичайний він був по акції, 16 гривень 40 копійок. Сирки були плавлені по акції, я взяла 6 штук. Президент, так, і вони були президент, дивлюсь, так, коштували 13,50. І взяла ось цю ковбаску, так, брауншвейцька, 94 гривні, 42 копійки. І взяла ще морку на олів'є, бо всю морку перетерла в морозилку. Так, така звичайна хороша була морква, ось така. Це мені одна морквина на олів'є вистачить. Так що невеличка така закупка. Ще, звісно, візьме м'ясо, щоб зробити відбивні. Картоплю відваримо, курку зробимо, два салатики зробимо і трошки відсвяткуємо день народження. Як я і казала, у нас у дочки день народження, тому трошки приготуємось. З вами поділюсь, що готувала. Ось поставила запікати овочі на олів'є і поставила яйця варити на два салатики. А тим часом буду робити тірамісу. Цей тортик я полюбляю робити, дочка його дуже любить. До речі, завдяки їй і я полюбила цей такий десерт. Тому буду готувати і трошки розповім про нашу донечку. Нашій донечці в цьому році виповнилося 23 роки. Наша донечка народилася в 2000 році. Я скажу, що я доволі була молодою мамою і сама навчалася. Тому нам в вихованні нашої донечки дуже допомагали батьки. І мої батьки, і батьки чоловіка. Але на початку, ну, якби життя нашого чоловіка, спочатку допомагали батьки чоловіка, особливо мама чоловіка, тому що вона сиділа з моєю
моєю дочкою, зі своєю онукою. Я навчалася кожен день і стіжувала молочко, вона доглядала за моєю донечкою, за що я безмежно їй вдячна. І скажу так, моя донечка дуже, мені здається, схожа на мою свекруху, на маму чоловіка. Ну, мені так здається, що вони дуже-дуже схожі. І по характеру також. Тому батькам це дуже дяка велика за допомогу таку. Я закінчила навчання і потім вже пішла на роботу і донечку здали ми в садочок. Але батьки нам все рівно допомагали. Бувала вона у моїх на вихідних, бувало і у чоловіка батьків на вихідних. Чоловіка батьки забирали її до села, вона в селі там була у прабабусі. І дуже такий вагомий внесок ще вклав виховання дідусь, мій свекор. Він навчив її водити автомобіль, і вона, в принципі, дуже гарно водить. Коли вона здала на права, вона казала, що я задом їздити не буду. Але зараз вона дуже гарно їздить, і це дійсно його, ну, свекра заслуга, що він її кожен там вихідний брав і казав, що давай навчатися. І в неї, звісно, було бажання навчатися, тому дідусь теж вклав в виховання моєї дочки дуже такий вагомий внесок. Моя донька перша онука зі сторони чоловіка і зі сторони моєї, тому, звісно, і дідусі, і бабусі її дуже-дуже балують. Сьогодні дочка прийшла з навчання і поділилася подарунком, який подарувала їй дівчатка. Надіюсь, він їй згодиться. І син їй подарував ось такі полички, такі таці, я не знаю, як це, етажерки. Вона вже тут все розклала собі, ось так вони виглядають. Ми їх брали в Юску, вони були по знижці 1500 гривень. І сьогодні я трошки приготувалася, пару салатів, картопля, крильця, відбивні. Тихо посиділи бабусі, дідусі. На жаль, не вся була сім'я присутня, але надіюсь, що найближчим часом всі будуть вдома. А вам всім я хочу подякувати за поздоровлення. Я виставляла фото в спільноті і там отримала дуже багато привітань. Дуже вам дякую за це. А всім нам хочу побажати найскоріше закінчення війни, мирного неба, миру всім, щоб всі повернулися додому живими, гарного всім настрою, спокійних днів і ночей без сирен, щоб все-все було у нас добре і ми жили спокійно і мирно. Ще раз всім дякую за привітання, до нових відео і до нових зустрічей!